Не дивлячись на те, що в Союзі тільки почали створювати мотоцикли в 70-х, так? В Америці вже телефони були в автах. От. І цю різницю компенсував стрімкий розвиток думки мистецької. Я думаю, що ми будемо мати тут дуже багато розмов про джаз. Дуже будемо на виставці, будемо дуже мати багато зустрічей з художником і розмов про. Про те, як біологія, як фізика, як мікроскоп проникає у мистецьку оптику. Я думаю, що десь на інтуїтивному рівні ви це все відчули, але ця глибша розмова з митцем буде на протязі цієї всієї виставки. Ця виставка також є частиною освітньої платформи музею модернізму. Тому що, коли ми цей музей відкрили, а він є експериментальний, виявилось дуже багато понять, які ми не готові потрактувати. І ця виставка – це є шлях до розуміння того, що ми маємо у музеї модернізму, до того, як змінити погляд на це, як навчитися розуміти абстракцію. От. І не забираючи у вас далі слово, вітаю, тішуся, що у вас багато. Ми тішимося в те, що ми попали в русло глядачів, що дійсно є у Львові багато людей, які хочуть цей продукт мистецький бачити. От. І в мене таке несподіване запитання, я знаю, що він не готувався, але в нас є інтелектуал, диригент, музикант, близький приятель Ярослава Кочмара. Якщо б ми попередньо йому казали, що ми хочемо, щоб він виступив, він скромний, він точно би не виступив. Тому, пане Романе Філіпчук, скажіть пару слів про Кочмара. Дуже дякую. Це така провокація. Доброго дня, шановні пані і панове. Мені здається, що метафора, яку вибрав собі автор сьогоднішньої експозиції, містить в собі багатошаровість. Ну, оскільки я мав можливість впродовж 43 років спілкуватися з паном Ярославом, то, на мій погляд, я би другу половину метафори, яка говорить про замкнений простір, тлумачив подвійно. З точки зору польоту його ідей, його відчуттів, там замкненості нема, вона розкрита у Всесвіті. А з точки зору, очевидно, тих перешкод, які в свій час він відчував, можете собі уявити, щоб і цю красу називати людину ненависницькою. Я впевнений, що в свій час, оселившись в ньому художній талант, відразу почув себе вдома. Тому ця людина не мусила ніколи шукати щось, і вона ніколи не мінялася. Все, що ми бачимо, це є така цілісність, яку складно собі уявити, щоб людина, яка вкрочила в сьомий десяток, була такою цілісною. І, власне, з огляду на це, я, користуючись можливістю, хочу побажати тривання йому як можна довшого, творчих ідей його втілення багато десятиліть вперед, тому що те, що ми бачимо, воно вже потрапило в те, що ми називаємо вічне. І друге, що я би хотів сказати, що якщо в такий час така кількість людей в масках прийшли на таку експозицію, це говорить про красу душі і тих, хто присутній тут. Тому і автору, і всім присутнім я бажаю доброго здоров'я і втішатися красиво. Також запрошуємо до слова відомого мистецтвознавця і дослідника 20-го століття, пані Любов Волошин. Пані Любов, скажіть, будь ласка, кілька слів. Це буде дуже цінно для нас і для автора. Ви знаєте, я планувала скоріше аналізувати. Дуже багато не скажу, але мушу сказати, що пан Ярослав один з тих
котрі представляють львівське мистецтво на протязі, вже починаючи від 70-х років, він завжди є у руслі тих нових шукань львівського живопису, починаючи від сюрреалістичних його композицій, абстракції. То це все те, що ми, розумієте, так як справедливо сказав Богдан Мисіла, що ми думали, що ми такі в провінції, що ми в такому ар'єргарді, а насправді ми рухалися у руслі світового мистецтва. І пан Ярослав один з таких думаючих дуже, дуже цільних у своєму мистецькому баченні художників. Я зараз хочу оглянути ще уважніше його, всі етапи його творчості. А наразі хочу його привітати з тим, що він послідовно, він має свою тему бачення, своє білосовське бачення. Це не є щось, за що, знаєте, такі, як то дуже часто в нас є голі королі, тобто щось дуже багатозначне, а насправді немає що. Пане Ярославе, це завжди повне змісту, він знає, що вкладати. А от що він вкладає, я хочу колись розшифрувати то в якійсь статті, пане Ярослав. А сьогодні я вас хочу привітати. По-перше, мене дуже тішить, що так багато молоді, що молодь цікавиться тим, тими явищами новими в нашому мистецтві, ну новими, в кожному разі синхронними світовим мистецтвом. І що ми можемо пишатися вами як творчою особистістю Петра Прекрасного, наше мистецтво. Пане Ярослав, бажаю вам ще найкращого. А тепер слово автору. Людині, яка сьогодні нас всіх згуртувала, і творчість якої ми маємо змогу сьогодні досліджувати. Пан Ярослав, прошу. Я зворушений. Я не даремно чекав стільки років. Цих робіт, напевно, давно вже могло не бути, але я все мріяв зустрітися з львівським глядачем, власне, в такому великому об'ємному проєкті. Ну, я дочекався цієї хвилини. Я дуже сьогодні щасливий. І дякую вам, що ви прийшли, і я зміг вам показати своє затворницьке життя. Хочу подякувати дирекції Тарасу Степановичу за довіру до мене, який мені два проекти за півроку довірив. Я шкода, що його немає. Я дуже вдячний всьому колективу, який працював на цій експозиції, пану Андрію з бригадою, пану Тарасу, всім дівчата, які допомагали мені, пані Катерині, яка з Рамарні, смог, яка реанімувала мої запущені старі роботи разом з нещасними підрамниками. Катерина, я вам вдячний з таким відношенням, такою добротою, як ви до картин відноситеся, я зворушений просто. Я не знаю, де ви є, але дуже дякую вам всім. Я не знаю, кому я ще не подякував. Ой, пане Богдане, я промоутер, моторок цієї виставки. Пане Богдану, я сердечно вдячний. Я можу бути прикрити, коли я... Вибачте, але... Один-один. Добре. Я всім подякував. Ні, я не подякував вам двом людям ще. Завдяки яким ця виставка взагалі відбулася і я відбувся. І взагалі я присвячую цю виставку двом людям. Це мій дідо Петро, який мене в 7 років привіз із села Конюшки-Королівські в галерею мистецтв. І він мені показав все європейське малярство. І від цього часу відбулося це все, розумієте? Купивши мені акварельні фарби, так що і діду, я йому вдячний, він з неба патронує над цим проєктом. І особливо вдячний, і теж присвячую цю виставку моїй дружині Оресті. Дякую! Дякую за терпіння на протязі всіх років з цією творчістю і моральну підтримку. Дуже дякую.
запрошую оглядати, можемо запрошуємо вас у лабіринти замкненого кола і в дуже розбудовані асоціативні ряди Ярослава Качмира. Шукайте і досліджуйте їх на нашій експозиції. Всім дякуємо, успіхів і гарних. Ой, я перепрошую, ще два слова. Прошу, дякую прошу. Гостю з Флориди, який прилетів на виставку. Дякую гостям з Генуї. Слухайте, я зворушений. А для кращого сприйняття творів запрошую вас після до нашого творику. Ой, я ще перепрошую. Я побачив Володимира Герасима, який зумів поставити мої роботи на ноги, щоб стояли і бісіли. Володя, я тобі сердечно вдячний. А я бажаю пану Ярославу Божого натхнення на довгі-довгі роки життя його. Скільки дякую, Господь дозволить. Дякую.
Масові мітинги, а це мої мітинги в майстерні асоціації, коли місто всьому прапором. В тому залі висять кругли, так? І це той час, коли люди ходили з прапорами, так? Коли було дуже багато політичних маніфестів. Ну і художник, який виріс в середовищі пацифізму, в середовищі хіпі, і це вся політика, яка в більшості була фальшива, ми тепер це розуміємо, вона будила які думки? Зробити свій маніфест мистецький. Так виникли ці кругли. Як противага тим прапорам всім, які були в 90-х роках. Не то, що противага, просто як свій мистецький маніфест в тій поліфонії. Ні, ну шість. А, я так не бачу. Та це ж далі долі. Там є фільм. Примазуємося, так? Нарешті слава. Вітаю вас з прекрасною виставкою. По-перше, принесли вміння показати колір. Я тільки скажу, що ви сама що таке? Вітаю. Ви вчилися, кінчали лазирку, то вміння знайти в цій сучасній формі, то здорово. Thank you.
Моє ім'я Юрій Дацик, я друг з Славком Качмарем багато років. Був багато разів його в студії, в мистецькій студії, бачив, як він працює. Ми багато випили кави і вина разом. І я завжди намагався надати якісь ім'я, імена, назви його картинам, що його дратувало завжди. Але для мене, оскільки я не є абстрактна людина, не є модернова людина, так от розуміючи модернове мистецтво, мені все треба було зробити реальне, натуральне. Ну, але це такі були жарти, одним словом. А я маю декілька його робіт. Мені дуже подобається його мистецтво, тому що я вважаю, що він, що називається, multicultural художник і артист. А він робить і скульптуру, і графіку, і малярство. І його роботи для мене, що найважливіше в його роботах, це кольори. Мені подобаються кольори і лінії. Це я, що, так мовити, можу оцінити. Я не можу сидіти справжнього мистецтва, очевидно. Тому що я вважаю, що він геній. А на тлі американського мистецтва, ви живете в Америці, то з ким би ви порівняли його? Тобто якісь аналоги ви шукаєте, ви знаєте, не бачите? Я боюсь, я не знаю, так, я не є справжнім мистецтвом, я не можу порівняти з чимось. Я знаю Енді Ворхол, але я думаю, що це просто він, так мовити, для загальної публіки працює, і він знайшов своє нішу, але це не є мистецтво, це є, так мовити, він просто для мене це не ми не можемо прийняти його за Славку. Це добре. Я перепрошую. Можливо, я гарно, моя оцінка є аматорська, але я не думаю, що цей мистець, це просто він знайшов своє місце і він вийшов на кар'єру, так мовити, і робить гроші на тому, але я не вважаю, що це справжнє мистецтво. Ні, я все.